і дитина здорова, підходити до дільничного педіатра і зробити щеплення. Скажіть, будь ласка, ця вакцина від поліомієліту, в якому віці вона ще потім робиться? Чи це зробили раз в житті і все? У нас буде проходити три тури. В перший тур ми робимо із 2 місяців до 6 років, другий тур також з 2 місяців до 6 років, а в третьому турі будуть щеплюватися дітки 9 років, які не отримували поліомієліту.